Добрий день. Добре, а ми знали, що ви підійдете до нас. Ну, ви дуже красиві. Це відчували. В чому особливість міста Харкова? Яка його візитівка? Місто парків, скверів, так, чистоти, так. Квітів. Ваша власна думка? Ну, дуже красиві парки. Ось, дуже гарні люди. Дуже гарна атмосфера. Атмосфера дома. Ще до війни дуже багато студентів було, молодежі. От, нам дуже подобається жити в Харкові. Так, ось жінка з Німеччини приїхала, повернулась. Ваші враження? Мені дуже подобається, що я можу з дитиною тут проводити час, тому що тут є багато для дітей розважальних майданчиків. Не люблю зрівнювати, але в Німеччині цього взагалі не було. І тому я, мабуть, заради дитини сюди приїхала, щоб вона хоч бачила дітей. Єдине, не було б війни, взагалі супер. Можна вийти, прогулятися, подихати свіжим повітрям і насолодитись цим гарним нашим Харковом. Я, в принципі, дуже рада, що Харків таке гарне місце, де багато людей, парків, скверів, на яких гуляють люди. Я задоволена тим, що Харків взагалі процвітає навіть в такий непростий час, як зараз. Харків – це найкраще місто, яке є на планеті. Ми – фанати свого міста. Перш за все, мабуть, найчисте місто України, бо навіть в Києві можна з бумажкою ходити і не знайдеш жодного сміттєвого бака. Візитівка Харкова в тому, що у місті Харкові є така традиція вже багато років висаджувати квіти. І ми цим теж пишаємося. Чому зараз треба висаджувати квіти? Я вважаю для того, щоб покращити психосоматичний стан людини. Коли людина прийде у сквер, парк і побачить цю різноманітну гаму квітів, то дійсно в неї підвищиться настрій. Вона заспокоїться. Тим паче після ось таких сирих буднів весінніх. Ось ця особливість – це фонтани, сквери, парки. Чистота – це є нашою візитівкою. Ну, в першу чергу, чисте місто, потім, мабуть, квітуче, дуже багато квітів. Ми це змогли порівняти, коли виїжджали на Західну Україну. Я жила в Чернівцях і є з чим порівняти. Також місто фонтанів. На жаль, вони зараз не працюють, але надію, що в ближайшому будущем запрацюють. Візитівка, мабуть, це люди, тому що такого життєрадісного народу, як у Харкові, я ніде не бачила. Незважаючи на все, ми залишаємося дуже життєрадісними та маємо надію. Місто Харків, мабуть, це місто душі. От як в душі чисто, отак і Харків. Сьогодні візитівка Харкова – мілітарі місто. Це єдина візитівка Харкова, і воно створюється як мілітарі місто, і освіта переформатовується як мілітарі освіта, тому що у нас вже з дитинства діти знають, що таке безпека, діти знають, що таке укриття, як себе поводити. І в нас багато військових, у нас військові лікуються, і люди вже знають, як з військовими поводитись. Тому сьогодні Харків переформатовує свій бренд. Це мілітарі місто, яке буде створювати нові технології для всієї Європи, для демократичної Європи. Харків – це любов, Харків – це серце, Харків – це життя. І навіть коли ти буваєш у будь-яких інших містах, ти все одно думками мурашки по кожі, ти все одно повертаєшся до Харкова. Так, звичайно, це охайне місце. Що роблять комунальники, мабуть, ви знаєте, це просто герої наші. Так, ми повертаємося всі у Харків. Харків – це любов.